Вони буде проводити за допомогою природи драйв. Такі вони міст алкоголю в парах. Вони вогнали. Звідки? Хто буде? Ви будете? Ви будете, так? Так, ми тут можете бути. Напакований мушту, дивіться, будь ласка. Шарик надавали хтось? Так. Такою ж силою увагу вплачує на мушту приладу. Це приблизно потрібно буде дути 4 секунди до характерного щелчка. Набираєте повне варення повітря. Набираєте? І будете. Я вам покажу.